Він присягнув на Пересопницькому Євангелії на вірність, прийняв державний штандарт, отримав президентське посвідчення і переїхав на Банкову. Віктор Янукович – президент України. До інавгурації в парламенті Януковича, як і планували, благословив московський патріарх Кирило у Свято-Печерській лаврі. По всьому шляху невідомі люди у чорному розчищали путь новому президентові. Путь без пікетів та протестів. Восьма ранку. У Києво-Печерській лаврі святкують. Сьогодні праздник Ківерська ікони Божої Матері. Вірян прийшло рекордно багато. Валіться. З урочистої нагоди сапери зазирають у каналізаційні люки. У храмі муштрують козаків. Довкола храму вишикувалася чи не сотня мовчазних молодих людей в чорних шапочках. Без коментарів. Представники міліції? Ні. А хто? Пані, займіться другою роботою. Жебрак Леонід сьогодні працює на звичному місці під стінами лаври. З нагоди свята одягнув найкраще вбрання. Але це не допомогло. От ці менти гонять сразу. Тільки я достав кружку, говорить, давай, валя отсюда, тому що сьогодні неприйомний день. От це називається вже боротьба з бідністю. Віряни тим часом зустрічають Януковича. Побачили президента? Ну, да. Да. Ну, живий, красивий. Ось, Януковича. Ось, поховідно здесь. 9 ранку. Майдан біля станції метра «Арсенальна». Навколо міліціянти разом із беркутівцями. Тут планували мітингувати ті, хто невдоволений приїздом московського патріарха Кирила. Але суд пікет заборонив. А вони все одно прийшли, щоб зрадіти. Повні штани радості. Да. Повні штани радості. Радощі протестувальників уриває міліція. Каре, хлопці, я в каре. Я підняв руки. Йду. Прошу, будь ласка. Я йду, мене здали. Поки правоохоронці дають раду одним потенційним протестантам, їхнє місце займають інші. Людям із прапорами у Наунсо суд теж заборонив пікетувати. Тож вони прийшли, щоб попередити прихильників, що акції не буде. Нам не хочеться, щоб наші хлопці відсиділи 10-15 діб, невідомо за що. Націоналісти розгортають карикатури. Поруч проходять прибічники Януковича. Україна. Через дорогу протестувальники помічають людину із російським стягом. 10 разів мене вже обзивали дурдом. А один говорив: ви бачите, знімайте. Бачите, що робиться? Бачите? Це національний російський прапор. Я зараз перелізу, заберу прапор, підлагоджу і піду далі. Трохи далі теж пікет, але вже законний. Кілька сотень фастівців чекають на нового президента. Ми прийшли голосувати за нашого президента. Саме тут ми за нього голосуємо. Ви вже проголосували і саме тут, щоб його поддержати. Ну, стоїмо за Януковича. Приїхали з Хастова. Стоїмо. Зараз стоїмо, будемо святкувати. 10 ранку. На Януковича біля Верховної Ради чекають лише журналісти. За лічені хвилини він отримає посвідчення і офіційний статус президента. Олександра Міціна, Дмитро Литвиненко і Павлина Василенко. Програма «Вікна» СТБ.